Привіт! Ви на каналі Анастасія Кронікалс. Я Анастасія. І сьогодні я вам покажу фокус з картами. Я зараз їх тасую. Вибирайте карту. І запам'ятовуйте, не кажіть мені її. Запам'ятали? Молодці. Туди? Я знову тасую. Дивіться, я розкладаю карти на три кучки по 5 карт. Ви повинні дивитися і потім скажете в кінці, де ваша карта. Може її тут і не будь. Є, нема? Немає. Нема? Добре. Давай. Раз. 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 Два. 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 Три. Три. Три, чотири, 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 п'ять. Середній. Середній? Угу. Добре. Я кладу її в серединку. Кучку цю. Ну і ще раз уважно дивіться. Раз, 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 два, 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 три, три. Три, чотири, і третій раз уважно дивіться. Раз, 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 два, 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 три. Три, чотири, п'ять. Оця. Точно. Ага, вона. Ура! Оце такий фокус. А тепер я розкажу, як він робиться. Ви тасуєте карти, кажете глядачу, щоб він вибрав, запам'ятав і ложите куди хочете. Угу. Потім ще раз тасуєте і розкладаєте на три кучки по 5 карт. 5 в одній кучці. І потім питаєте, де ваша карта. Якщо нема, відкладаєте ці три кучки. Так три рази. А та кучка там, де лежала ця карта, то кладете всерединку. І потім очитуєте восьму. І яка восьма, ту і показуєте. Це та. У вас все вийде. Пока! Анастасія Кронікалс!